Я бачив тут сині-жовті прапори, які об'єднали всіх українців. Бачив прапори Європейського Союзу. Між іншим, тут були й біло-червоні прапори Польської Республіки. Серед нас стояли громадяни Республіки Польща, які стояли тут за нашу і вашу свободу. Через це я маю велику честь запросити до слова пана Адама Ліпінського, віце-спікера Сейму Республіки Польща. Та депутата Європейського парламенту Рішарда Чернецький. Proszę Państwa, przyjechaliśmy tutaj w imieniu Polaków, tych Polaków, którzy przez wiele lat walczyli o wolną, demokratyczną i niepodległą Polskę. Walczyliśmy nie rok, nie pięć lat, walczyliśmy przez kilkadziesiąt lat, ale uzyskaliśmy to, co chcieliśmy. Mamy Polskę wolną, demokratyczną i niepodległą. I mamy Polskę w zjednoczonej Europie. Musicie też do tego dążyć. Musicie być w zjednoczonej Europie. Ukraina w zjednoczonej Europie daje gwarancję, po pierwsze, spokoju w Europie, bezpieczeństwa europejskiego, a po drugie daje wam gwarancję tego, że dojdziecie do wolności, dojdziecie do niepodległości pełnej i będziecie mogli się cieszyć swobodami obywatelskimi. Niech żyje Ukraina. Sława Ukrainie! Я Полак, але ще гостний хотів поговорити українською. Дорогі друзі, ще цього ранку я був у Брюсселі, бо я депутатом Європарламенту. Я сьогодні тут, щоб сказати вам, що Україна – це європейська країна. Культура і історія України – це частина культури і історії Європи. Вона займає важливе місце в родині європейських народів. Я бачу, як вас тут багато. Бачу, що ви дійсно любите свою батьківщину і хочете, щоб вона була хастиною Європи. Якщо це басхалія народу України, то ніхто йому не може заборонити іти європейським шляхом розвитку. Росія повинна це поважкати. Росія повинна зрозуміти, що хаси імперії вже минули! Як Поляк, я говорю, хай живе Україна! Хай живе Польща! Хай живе Європа! Бардо дякуєм! Дякуємо! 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 Насправді дуже важлива підтримка наших польських друзів. Ми сподіваємося, що ми також приєднаємося до великої європейської спільноти. Дякую дуже. Шановні друзі, як належить на завершення саме нашого віче, нашої розмови і нашого плану дій, належить виконати державний гімн України. Далі ми будемо продовжувати. Далі будуть виступи і митців, але зараз в нас все має переваритися разом з тим в рішучій спільній думці, що ми маємо бути разом, що ми маємо бути консолідовані, що ми маємо думати за своє майбутнє, що ми маємо бути тверді і рішучі. Державний гімн України! Я прошу підняти ліхтарики як символ нашої надії. Ці ліхтарики, вони освітять в першу чергу наше серце, яке ніколи не втомиться вірити, любити свою державу, тому що вона для нас найкраща. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми дякуємо Руслані, ми дякуємо всім, хто знаходиться сьогодні тут на Майдані. А зараз бойова пісня «Вставай, Україно!»
Ми дякуємо, друзі. А далі я нагадую, що ми тут стоїмо на Євромайдані. Ми, європейці, ми спілкуємося один з одним. Ми чуємо один одного, ми поважаємо один одного. І надалі я надаю слово. Громадський активіст Зоря Шкіряк. Слава Україні! Слава патріотичній молоді! Слава українському народу! Друзі, тиждень тому, коли ми починали цей Євромайдан, ми сумнівалися в тому, що українське суспільство прокинеться. Ми не думали, що наша спільна боротьба досягне таких неймовірних масштабів. І сьогодні про Україну і про те, що Україна жива і вона піднялася, говорить увесь світ, говорить вся цивілізована спільнота. Багато хто з нас не спав всі ці ночі. Багато хто з нас знаходився тут, поруч з вами, знаходився тут, на цьому Майдані. Вони, ця банда, ця бидла еліта, яку очолює Межигірський пахан, хотіли нас розділити. Вони намагалися внести розкол, але їм це не вдалося. Ми єдині, ми народ. І я думаю, що кожен з нас сьогодні розуміє найголовніше. Питання євроінтеграції наразі знято, але воно не знято для нас з вами. Сьогодні має розпочатися загальноукраїнський національний громадянсько-політичний протест в Європу без Януковича. І кожен сьогодні... Сьогодні давайте всі разом скажемо, щоб він почув нас у Межигір'ї. Всі разом. Зека! Гей! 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 Друзі! Ви повинні розуміти найважливіше. За таких обставин виборів президента у 2015 році не буде. Янукович сьогодні їх фактично скасував. То чи готові ми віддати Україну на потурання цій банді і кремлівській імперській Росії? Готові? Чи готові ми боротися, як нащадки славних козаків, нащадки тих 300 українських спартанців, студентів, героїв Крит? Чи будемо ми гідні? Будемо! Будемо! Це прекрасно! І тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Післязавтра, у неділю, ми маємо донести до кожного українця. Ми знову виходимо на протест. Ми знову збираємося о 12-й тут на Майдані. Нас має бути ще більше, ніж минулої неділі. І ми маємо справді розуміти, що ми повинні йти на пряму дію, на дію в рамках Конституції. Наша акція мирна, але ми маємо діяти. І якщо ці негідники знову спробують кинути на нас беркут, своїх спецназівців, свої сльозогінний газ, свої загони озброєних міліціонерів, я думаю, що ми дамо
гідну відсіч, бо за нами Україна, за нами народ. Банду геть! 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 І якщо цей межигірський негідник не дослухається до слова українського народу, то тут переді мною виступала Руслана, і вона закінчила прекрасними словами. Тоді цю банду буде чекати справжня нова українська громадянська революція! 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 Дякую! І наостанок скажу головне. Друзі, тут були студенти, тут була наша прекрасна патріотична молодь. Я схиляю голову перед цими мужніми людьми, які стояли і продовжують стояти зараз у всіх куточках України. Гадаю, що в неділю до цих студентів повинні долучитися їх батьки. Це наші діти. Діти сказали своє слово. Ми маємо стояти з ними поруч. Ми маємо бути разом. Нас має бути багато. І тільки так ми зможемо перемогти. І ми обов'язково приведемо нашу країну в Європу. Ми наведемо конституційний лад в нашій державі і будемо жити в цивілізованому світі. Готові до боротьби? Готові до кінця стояти за Україну? Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До боротьби, друзі! Дякуємо, Зорян, дякуємо. Друзі, мені попросили зробити оголошення. Всі знають, що, ну може не всі, що в нас йде інтернет-трансляція. Її веде організація, яка знаходиться отут зліва. Але технічне, спільне бачення вони називаються. Але вони просять підійти техніків, хто може їм допомогти, тому що їх постійно глушать, і вони можуть припинити інтернет-трансляцію. Ви спільного бачення? Ось вони підняли руки. Хто може, хто є техніки, хто в цьому розбирається? Будь ласка, підійдіть до них, отам от зліво можна пройти. А зараз я надаю слово громадському активісту Олександру Данилюку. Доброго вечора. Я хочу сказати, що цей вечір насправді добрий. Тому що ми знаємо, що ми стоїмо тут за ті речі, які виводили нас з самого початку місяця. Ви знаєте, коли 12 листопада цього року громадянський рух «Спільна справа» звернувся до КМДА з заявкою на початок безстрокової акції по примусу Януковича до євроінтеграції, не було майже нікого.